Буржанські полонини – місце, яке у будь-яку пору року приваблює чимало туристів та мандрівників. Перед тими, хто не шкодує свого часу та зусиль, щоб піднятися на висоту понад 1000 метрів над рівнем моря, відкриваються неймовірні краєвиди. Та є ще одна особливість цієї місцини. Природа тут створила ідеальні умови для польотів на парапланах. Цим і користуються час від часу відчайдушні любителі неба. Навчитись літати, як птахи, мріє багатьох, однак мало хто наважується втілити її в життя. Та ті, хто спробував хоч раз піднятись в небо, розуміють, тут час зупиняється, тут справжня свобода. Це місце відкрили давно-давно, дуже багато мільйонів років назад. Професора від польотів – це птахи, орли, підорлики, бузьки. Вони тут крутять, набирають, використовують. Верніше, ми використовуємо всі ті самі принципи, що й птахи, всі ті правила, закони природи і метеорологію. Вже протягом багатьох років на Боржавських полонинах збираються пілоти з різних країн, щоб політати та позмагатись. Цього літа на Карпатських вершинах свої чемпіонати з парапланеризму провели Україна та Литва. Цього року ми проводимо 5-й відкритий міжнародний чемпіонат України і в рамках наших змагань також проводимо чемпіонат Литви. Таку практику ми проводимо вже не перший рік, це другий рік, тому що попереднього року, 2017 року, ми проводили в рамках наших змагань чемпіонат Молдови. В прошлом году нас було здесь ровно 10 пілотів. А сейчас мы уже 30 приехали, и в этом году не простые соревнования, а совместный чемпионат Украины и Литвы. Кожен день змагань розпочинається з брифінгу. Правила для всіх однакові – пролетіти визначену дистанцію. Втім, якої довжини вона буде, залежить перш за все від погоди, яка цього року любителів неба порадувала. Ми використовуємо можливість літання кожного дня. Воно залежить, звичайно, від погоди. І відповідно до погоди ставиться відповідної довжини гонка, так званий таск. Сьогодні у нас дуже гарна погода і за всі змагання у нас буде найдовший таск – 82 кілометри. На цих змаганнях 7 заліків. Це є оверал, загальний залік, це всі пілоти рахуються. Є жіночий клас, тобто це чисто жінки змагаються між собою. Спорт-клас, це пароплани класу С. Є фан-клас, це початкові параплани для початківців. І литовський залік, український залік. Переможець минулорічного чемпіонату України каже, у небі найголовніше – спокій. Тоді й швидше приймаєш рішення, і результат отримуєш кращий. Так мені вдалося минулого року виграти чемпіонат України. Вдалося доволі легко. Цього року я щось пасу задніх. Цього року дуже сильні спортсмени поприїжджали, особливо литовці, французи. Дуже гарно літають, дуже швидко. Не встигаємо ми за ними, рівень змагань росте. Та для кожного пілота ці змагання – це перш за все можливість поспілкуватись з однодумцями та отримати новий досвід. Ми багато де по світу подорожуємо. Для мене Карпати – це відкриття в цьому році. Це мої перші змагання, а в принципі для того, щоб розвиватися в цьому виді спорту, необхідно брати участь в змаганнях. Тому я вирішила, що для прогресу це якраз гарна можливість. Парапланірізм – це трансформація, в принципі, всього життя, як для мене. Філософія життя. Він не тільки, виходить, це захоплення, де ми отримуємо задоволення від польоту. Ми також тут спілкуємося всі в близькому кругу людей. І всі марять, думають, живуть одним захопленням. І це поєднує нас всіх. Вражені карпатськими вершинами і іноземні пілоти. До слова, цьогоріч на змагання приїхали учасники з 17 країн. Я вже 20 років тут приїжджаю, тому що дуже класна команда. І такі ентузіасти, що в інших містах, в цілому світі я таких не знайшов. А тут цікаво. Взагалі, я в перший раз так лечу в лідерській групі кожен день. Мені це подобається. В цьому році в Росії зовсім не було змагань таких повноцінних. І от побачив те, що на Україні проводяться змагання, і дуже загорівся. Правда, мені багато відговорювали, говорили, що сюди буде дуже небезпечно їхати, що краще не треба. Ну, я приїхав, тут все дуже дружелюбно, мені дуже все подобається. Змагання тут на вищому рівні. Почав я сам займатися з 11 років, зараз мені 23. От, з 12, тобто повноцінно почав літати вже маршрутний польот десь з 14 років, а познав з 11. І це все стало частиною моєї життя. До цього я вже була в багатьох країнах, і теж в горах я літала, тому захотілося узнати для себе щось нове. От тому я приїхала сюди. Льотів
У Франції різноманітні гори. Є і високі, і низькі, але тут ніби виглядає безпечніше. У Франції гори гостріші. Я обов'язково приїду наступного разу і привезу із собою ще більше французьких пілотів. Впевнений, їм тут сподобається. Окрім учасників змагань, літають тут і фріфлаєри. Участь у змаганнях вони не беруть, а переймають досвід у більш досвідчених. Є й такі, хто приїхав сюди презентувати свої нові розробки. Микола Соломко – конструктор-тест-пілот. Каже, наші українські параплани нічим не гірші, ніж іноземні. Я конструюю і сам іспитую свої крилля перед серійним їх производством і перед продажею пілотам. Тобто я сам проверяю свої ідеї і воплощаю їх. Я просто очень люблю летать, и в какой-то момент мне захотелось делать свои крылья. Поэтому я искал возможность, она появилась. Это наше облегченное крыло класса С. Параплани бувають кількох класів. Є крила і для новачків, і для досвідчених спортсменів. Відрізняються вони своїми характеристиками. А от літати на Україні з кожним роком починають все більше і більше. З півтисячі активних пілотів є. Крім того, у нас в федерації є іноземці. Статут нам дозволяє приймати іноземців. І у нас є не те, щоб багато, але досить багато країн представлено в федерації. А от навчитись літати на параплані може кожен. Головне бажання та завзятість. І тоді вам вдасться побачити землю з висоти пташиного польоту.